отримали від розетки вентилятор Елемент. Отримали замовлення в магазині. Дуже дякуємо менеджеру, який нам робив зручну ручку для того, щоб можна було її донести. Знаходиться він в такій коробочці. Ось вказана модель, потужність та режими швидкості. Відкриємо, подивимося. Так, ось основа. Ось стійки. Міцний матеріал, основа, до якої буде кріпитися ось ця стежка. Ось надпис Елемент. Ніжки пластикові. Це теж такі матеріал, щоб трималася основа. І ось інструкція. Будемо складати.